Вітаю, друзі! В останню неділю літа з вами, як завжди, програма «Про головне» та я, Олена Астрахович. Ми пережили святковий тиждень, а далі нас чекає ще один, бо вслід за Україною день народження святкує і наша улюблена Одеса. А ще нас чекає початок навчального року і багато інших важливих подій. Але давайте все по черзі. Отже, сьогодні в програмі ви побачите. Дивіться в програмі «Про головне». Про українську незалежність, санкції для ЗМІ, пільги для вакцинованих та кари для тих, хто відмовився. Як відбувається формування сексуальної ідентичності людини? Звідки беруться трансгендери? І яке відношення до цього має Друга світова війна? Чи повинні вчителя робити щеплення від ковіду? І де будуть навчатись учні старших класів? Чому не треба об'єднувати хімію з біологією та фізикою в єдиний предмет? І як діджиталізація впливає на розвиток мозку дитини? Ну, почнемо ми з сьогоднішнього траурного дня. 29 серпня в країні відзначають День пам'яті захисників України. Дата була заснована 23 серпня 2019 року указом президента на честь пам'яті тих, хто загинув в боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України. Ця дата приурочена до Дня найбільших втрат української армії в війні на Донбасі, Дня виходу з Іловайського котла 29 серпня 2014 року. За підрахунками незалежних військових експертів, тоді за три тижні в боях під Іловайськом загинуло 368 українських військових і близько 40 людей з мирного населення. Це був кровавий досвід дорослішення країни та її солдат. З цих днів пройшло 7 років. За цей час змінилась не тільки країна, а й її армія. В день 30-річної української незалежності ми спостерігали це на військовому параді в Києві та Одесі. Першому за 7 років. Парад зібрав нечувану кількість глядачів. Давайте згадаємо самі цікаві моменти цього дійства. Ланжерон і розташовані поруч пляжі насилу вмістили всіх бажаючих побачити морський парад і авіашоу – наймасштабніші заходи в Одесі до Дня незалежності України. Під звуки військового оркестру в море вийшли десятки бойових кораблів України, Італії, Болгарії, Грузії та Румунії. Українські військові кораблі провели навчальні стрільби і показовий морський бій. Головним виконує завдання патрульний катер «Прилуки», який призначений для патрулювання, виявлення та знищення бойових кораблів, транспортів, десантних засобів противника, як самостійно, так і у взаємодії з ударними силами флоту. А в небі військові винищувачі виконували маневри вищого пілотажу і відстрілювали накеровані ракети. Сипогідний винищувач 4-го покоління має максимальну швидкість до 2,5 тисяч км на годину. На 10 точках подвіски спроможний нести ракетне і бомбове озброєння вагою до 8 тонн. З вертольотів Мі-8 у море висадилися десантники. Модернізуються заводом «Мотор Січ». Майже 200 мільйонів гривень, за підрахунком преси, витратила Україна на святкування 30-ї річниці своєї незалежності. Це свято стало найдорожчим в її історії. Але не обійшлося без ложки дьогтю. Ну, я б навіть сказала, двох ложок. Першу додала президент Естонії Керсі Кальюлайт, яка в інтерв'ю одному з українських ЗМІ заявила, що не радить естонцям інвестувати в українську економіку, тому що в Україні проблеми з правосуддям. Ну, а другу підкинув сам президент Зеленський, коли без рішення суду видав указ про закриття опозиційного видання «Страна». Та РНБО, яка ввела санкції проти главреду страни, телеканалу «Наш» та ряду інших видань. Ці дії влади розкритикували західні партнери України. Представник ОБСЄ з питань свободи ЗМІ Тереза Реберо порекомендувала владі ретельно перевіряти кожне ЗМІ, перш ніж вводити такі обмеження. А платформа Ради Європи щодо сприяння захисту журналістики поширила заяву глави НСЖУ Сергія Томіленка, який неодноразово був гостем нашої студії. На його думку, позасудове блокування опозиційних ЗМІ рівносильно позбавленню правових
правових гарантій незалежності преси. Ну, а від себе можу тільки додати, що для гарантії незалежності преси в країні повинен також бути незалежним суд, про що й говорила естонський президент. І про що Зеленському можуть нагадати наступного тижня на зустрічі в Білому домі. На цьому тижні під час брифінгу міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко повідомив, що Україні планують встановити привілеї для українців, які вакциновані проти коронавірусу. У цьому питанні уряд буде брати за основу досвід країн Європи та США, де вже запроваджено такі заходи. А ось деякі країни пішли за іншим сценарієм і вирішили карати за відмову вакцинуватися. Ну, наприклад, в Ізраїлі невакцинованим заборонено відвідувати громадські місця. У Швеції за відмову від вакцинації виписують штраф у розмірі 23 доларів. А в Іспанії такий штраф може становити майже 70,5 тисяч доларів. Ну, а в Індонезії, на Балі та в провінції Таїланду за відмову робити щеплення взагалі можуть кинути за грати. Як буде заохочувати чи залякувати своїх громадян український уряд, поки не зрозуміло. Ну, а в Одесі на цьому тижні багато хто з городян задавався питаннями дорожнього руху. Вперше на двох перехрестях в центрі міста з'явилась жовта коробчата розмітка, яка призначена для боротьби з заторами. Передбачається, що побачивши її, одеські водії зобов'язані згадати правила дорожнього руху. І, ну, якщо зелене світло на світлофорі вже блимкає або горить жовтий, не треба прагнути проїхати через перехрестя, особливо в години пік. Адже через це весь рух зупиняється. Пробки на Рішельєвській – справа буденна. А якщо водії прагнуть проїхати перехрестя на жовте світло, виникають затори в обидві боки і на обох пересічних вулицях. Для водіїв на перехрестях нанесена стоп-лінія. Однак вона зупиняє далеко не всіх, тому на двох проблемних перехрестях вирішили нанести ще й нову розмітку. Згідно з правилами дорожнього руху, на розмітку забороняється виїжджати у разі утворення попереду заторів. Таким чином, перехрестя у годину пік повинно залишатися вільним для проїзду. Проблема в тому, що під час активного руху транспорту, коли час пік, досить часто ми стикаємося з тим, що водії виїжджають на перехрестя, бо, мабуть, вони дуже поспішають, і як результат рухатись вони не можуть, а в цей час вже є зміна сигналу світлофору. Автівка стоїть посеред перехрестя і вона перекриває рух по тій вулиці, по якій вже може рухатися транспортні засоби на свій законний зелений сигнал світлофору. Поки розмітка діє в тестовому варіанті. Але вже перший день показав, що її нанесли не дарма. Перехрестя вільне, пробок немає. Жовта коробчата розмітка – всього лише нагадування про те, що необхідно дотримуватися правил дорожнього руху, не їхати на заборонний сигнал світлофора, а також зупинятися перед стоп-лінією. З нашої практики ми знаємо, що наші водії дуже часто порушують і при цьому починають дебати, доказуючи, що а я їхав не так, я стояв он там, а докажіть, а покажіть, при цьому розуміючи і знаючи, що вони порушили ці правила, якісь із пунктів. Саме тому, за допомогою того, що є смуги, які, за яких можна вже вимірювати перехрестя та де знаходиться автівка, це буде ще плюс додатковий для того, щоб спілкуватися з водіями та доводити їм їх право порушення. За діючими правилами, така розмітка поки є рекомендаційною. Однак незабаром буде введена автофіксація порушень. І тоді в разі порушення правил водіїв штрафуватимуть. Ну, а зараз трохи цікавих цифр від українських соціологів. Виявляється, майже 50% українців нетолерантно відносяться до ЛГБТ-спільноти. Тобто не сприймають як норму існування людей з нетрадиційною сексуальною орієнтацією. Про це свідчать результати соцопитування від групи «Рейтинг». Також 42% наших громадян негативно висловились щодо спільноти «Child-free», тобто людей, які свідомо вирішили не мати дітей. При цьому до атеїстів, наприклад, ставлення більш м'яке, тільки 28% їх не сприймаються, а 63% ставляться нормально. А як ці вподобання виглядають на практиці, одесити мали можливість побачити на власні очі в суботу. В місті в цей день прийшов так званий прайд-парад.
Учасники маршу рівності на підтримку сексуальних меншин зібралися біля Воронцовського палацу і висунулися у бік Думської площі, а там їх чекали представники радикальних організацій. Співробітники поліції в екіпіровці супроводжували учасників ходи і запобігали спробам нападів. Невеликих ексцесів уникнути не вдалося, однак цього разу число правоохоронців перевершувало кількість учасників акції. Нагадаю, рік тому під час аналогічного заходу відбулася масова бійка, в хід йшли газові балончики, травми отримав поліцейський. Звідки береться ненависть до людей з іншою культурою чи орієнтацією? Як взагалі формується сексуальна орієнтація людини і чи може вона змінюватись на протязі життя? Всі ці питання я сьогодні вирішила поставити психологу Наталії Пільгуч. Ми сьогодні багато говоримо про молодь, про те, що вона в 21-му сторіччі трохи відрізняється, може не трохи, доволі сильно відрізняється від нашого покоління. Кажіть, будь ласка, що саме формує сексуальну ідентичність людини, ось коли вона з'являється на цей світ? Дитини, потім підлітка, які саме фактори впливають на цей процес? Ну, человеческая сексуальность – это сложный биопсихосоциальный феномен. Соответственно, на формирование нашей сексуальной идентичности, идентичности, сексуальной идентичности, который и определяет выбор партнера или и сексуальную ориентацию, влияют биологические факторы, влияют средовые факторы, то есть факторы воспитания и отношения со сверстниками, в среде сверстников, ну и влияет культура, в которой растет ребенок, конечно же, да, ну то есть социальные факторы, культура, в которой растет ребенок. Поэтому обозначить какой-то один фактор практически невозможно. То есть ребенок, пол ребенка и его ориентация уже закладываются в утробе матери. Ну, зрозуміло, коли народжується дитина, то ми говоримо, народився хлопчик чи дівчинка. Потім відбуваються якісь трансформації. Так, ізначально всі зародиші в тілі матері, як це так, може бути кому-то обідно, не женського пола, і від того, як какое количество гормонов и как гормоны, внутриутробные гормоны, как они себя проявляют, вот как раз это и влияет и на формирование наружных половых органов, и на формирование головного мозга по женскому или мужскому типу, или по амбитипическому типу. Угу. То есть любой зародыш. Амбитипичный — это, ну, на самом деле мы все бисексуальны, и все имеем амбитипическое строение. В каждом из нас есть, в каждой женщине есть... Немного человека, от мужчины, в каждом мужчине есть немного от женщины. Соответственно, кто разовьется из зародыша, вот на это как раз влияют вот эти вот самые внутриутробные гормоны, которые выделяются организмом матери. Если гормонов недостаточно, то зародыш всегда будет женский. Всегда. Даже если генетически это мальчик, недостаточное количество тестостерона, либо так называемый синдром нечувствительности к тестостерону, такое генетическое нарушение, то будет всегда фенотипически, это будет девочка с фенотипически женская особь, но генетически она будет носить носителем мужских генов. Ну, сколько сейчас путаницы с носителями мужских генов, которые идентифицировали себя как женщины и выступали в спортивных соревнованиях как женщины. Оказалось, что вот с атлетками там много путаницы. Оказалось, что у них Y-хромосома, который вырабатывает тестостерон и определяет выносливость. Потому что тестостерон... Розвиток самый, как человека. Конечно, он определяет как раз выносливость организма, быстроту и выносливость. Соответственно, это генетика. Соответственно, это циркулирующие эмбриональные гормоны. Если недостаточно гормонов, даже если для того, чтобы развился мальчик, нужно очень много факторов. То есть человека сложнее сформироваться, гораздо более сложно. Да, действительно, девочки гораздо легче. Соответственно, если даже у мальчика достаточно гормонов для формирования наружных половых органов, но недостаточно гормонов для стимуляции головного мозга,
мозга, а развитие головного мозга младенца по мужскому или женскому типу происходит в последнем триместре беременности и первом постнатальном периоде. Угу. То есть может народиться человек, который будет відчувати себе жінкою, тобто саме самому. Да. А багато таких ось в вашому досвіді, багато чи таких людей до вас зверталося, і з якими саме проблемами вони зверталися? Ну, вони сейчас все чаще и чаще приходят в кабинеты к психологам и психотерапевтам. Чаще всего они, вот если чем более молодые или подростки, угу. это вопрос как раз своей идентичности и выбора объекта, сексуального объекта. То есть они намагаются зрозуміти, кто вони, кто они, то человек, чи жінка, да, чи и кто им нравится, угу. соответственно, сам... представители своего пола или представители противоположного пола или представители обоих полов. Угу. А вот, то люди, которые приходят, ну, где-то вот после 20 лет, они уже знают, кто они, они знают, что у них есть там какие-то определенные желания, фантазии, и чаще всего они приходят с вопросами об отношениях. Вот как обычные люди, их интересуют все те же вопросы. Вопросы любви, ревности, ну, измены, же, ну, так. идентичности, идентификации. Все абсолютно такие же, в общем, человеческие вопросы их интересуют. Наталья, скажите, будь ласка, а ось, если до вас приходит, например, мама, приводит с собой сына и говорит, ну, якось, с ним что-то не так. Він вважає себе дівчиною. Він хоче, він там вдягає спідницю, він щось таке робить, зробить з нього нормального. От як ви на це реагуєте? Ну, я реагирую на это, в общем... Кого лікувати будете? Ну, в зависимости от того, это, знаете, как бы для подростков, у которых еще не очень, в общем, понимают, кто они, да, они с одной ногой они в детстве, другой во взрослости, а расстояние между детством и взрослостью достаточно такое большое, чувствуют они себя крайне неуверенными, поэтому их поиск идентичности, в том числе гендерной идентичности, часто бывает поиском просто ответа на вопрос, кто я вообще. Угу. Тобто це не говорить, що, нет, що саме що він може бути гомосексуальним, не знаклонним. І поиск как раз своей орієнтації сексуальної – это тоже поиск себя, поиск своей идентичности. Поэтому для подростков так называемая транзиторная гомосексуальность является абсолютно нормальной, которая является неким таким опытом поиска себя, своей телесности, того, что приносит мне удовольствие, кто я, с кем я. Либо это способ, ну, во-первых, подростковая сексуализация, это способ почувствовать себя взрослым, да, ну, самый такой лакомый це атрибут. Вызов, це таке, ну, во-первых, это самый лаковый атрибут взрослости, это разрешение на сексуальность отношения. И это еще и вызов родителям показать, что я уже взрослый, я уже тоже могу делать то, что делаете вы. Это попытка сепарироваться и отделиться от родительских фигур, особенно если родители, знаете, такие очень контролирующие, тревожные, удерживающие ребенка в позиции зависимого, маленького. Так вот, ранняя сексуализация – это попытка такой сепарации, отделения. И здесь как раз гомосексуальность – это, ну, поиск себя, кто я. Але, плюс еще для, знаете, как бы отношения со представителями своего пола бывают, ну, более безопасными и более понятными. Ось. Мені здається, да. що це саме ці психологічні фактори, да, про які конечно. Ви говорили спочатку, коли можуть вони втручатись. І, наприклад, якщо дівчина, вона принесла якусь травму, тобто її там зґвалтували чи інше, чи може бути, може, як з батьком якось пов'язана, чи буває такі випадки? Да, конечно. Конечно, такие случаи, увы, к сожалению, не слишком редко встречаются, не слишком редко встречаются даже сейчас. И действительно, сексуальное насилие и мальчика, и девочки, для мальчика, для девочки могут быть
не могут, они всегда крайне травматичны, и они могут повлиять на их выбор объекта и на выбор объекта в сторону гомосексуальности. Угу. То есть девочка... зі своїми не так складно, зі своїми там безпечніше. Да, девочка перенесла травму насилия со стороны либо, не дай бог, родственников, родных, либо со стороны мальчиков-сверстников, то для нее оно как бы таким, как реактивным образованием реакции на насилие является отвращение к представителям взагалі, своего пола, да, да. И поиск, на самом деле это даже не столько сексуальности, как поиск утешения, как способ восстановления, утешения в объятиях, в любовных отношениях с другой женщиной, со своей сверстницей или чаще всего с более старшей. То есть как попытка найти такую материнскую, замещающую, утешающую фигуру. И очень часто подростки, вступая в сексуальные отношения, не всегда хотят получить сексуальное удовольствие, сколько они ищут таких возможности быть принятым, признанным. То есть это скорее попытка признания, принятия, попытка найти отношения, в которых будет человек чувствовать себя понятым, защищенным, чем отношения, в которых где на первом месте это секс. Секс – это такая приятная добавка к бонус такий. Так. Наталя, але кажіть, будь ласка, мені здається, чи можливо це насправді, але представників квір-культури, представників гомосексуальної культури стає все більше і більше. Мені здається, що це пов'язано не з фізіологічними якимись змінами людства взагалі, можливо, це мода така. Это явление культуры, да, то есть как бы культура определяет, на самом деле культура определяет сексуальный стандарт, культура определяет так называемые ритуалы ухаживания и эротический код. Соответственно, она каноны сексуальности, что является сексуальным и модным для данной культуры, определяет именно общество. Тобто наша культура настолько изменилась, мне кажется, что это не только наша культура, это взагалі мировая культура. Она скачнулась, после такой репрессивной культуры середины начала 20 века, репрессивной сексуальности, где в 19 веке сексуальность была достаточно сильно репрессирована. Взагалі было под запретом. Да, таким. Это была такая викторианская такая эпоха. В 20 век, до определенного времени, до сексуальной революции тоже был так, в общем, достаточно сильно репрессировал сексуальность. До хиппи это была сексуальная революция и период такого сексуализации, провозглашения такой тотальной свободы. В общем, это продолжается. Сейчас у нас такое постмодернистское общество, где самой большой ценностью является сам человек и все его ценности и наслаждения. То есть мы такую в сторону гедонизма очень сильно после... Я думаю, что если реакция... в кайф, то це дозволено. Да. Так. И это, знаете, такая реакция на травму Второй мировой войны. Когда после любой травмы, знаете, как бы травмированные и голодные, они никак не могут наесться. Ну, щодо хіппі в 60-х, це зрозуміло. А ми вже пройшло 80 років. Нічого, це молоде покоління, яке взагалі. Ми всі діти тих, хто були ще виросли в період запретів, і ми несемо цю культуру. І ми все-таки ті, де которые выросли в идее о том, что главное – это общественное, социальное, а твои интересы, они на втором месте. Ага. А сама молодь зараз, вона реагує зовсім по-іншому. Конечно. Це сейчас свобода, эра нарциссизма. Нарциссизм. Тобто, самое главное – я людина, и все мои прояви – це мої подобання. Мои наслаждения, мои достижения. Посмотрите сейчас про это достигаторство, саморазвитие. Вся культура самонацелена, именно речі, на это. Так. И сексуальность встроена. Как раз сексуальная культура, она подстроена под эту идею, что самореализация и реализация всех своих желаний, она есть самоценность.
И поэтому плюс, так как это эра у нас нарциссизма, то важно быть видимым для человека, в общем, с нарциссическим таким дефицитом, важно быть виденным и выделяться, быть виденным вот в группе. Ага, тому такі яскраві барви, там пайетки чи все щось інше. Наталя, але кажіть, будь ласка, вот соціальна ідентичність, вірніше, сексуальна ідентичність це теж що, чим я можу виділитися, особливо для підлітків. Так, зрозуміло. Поэтому... Але є інша сторона. Є, якщо говорити про соцопитування, вони говорять, що 48% в Україні не дуже толерантно ставляться до самопроявів такої культури. Я розумію, коли мова йде, можливо, там про більш літніх людей, хоча серед них також буває. Ось скажіть, будь ласка, а якщо говорити про агресивне неприйняття таких... Я не говорю про там паради, я говорю взагалі про прояви такі. Ну, слушайте, на самом деле мы же достаточно, конечно, ну, на самом деле мы, с одной стороны, все хотим нового, с другой стороны, мы его боимся. Так. Новое – это то, к чему нам приходится приспосабливаться, и это всегда вызывает тревогу. Соответственно, человек, который боится нового, он боится новых проявлений культуры, потому что он не понимает, как ему со своими убеждениями встроиться в эту новую культуру. Я же инший. Конечно. Так, а тут богато, тобто да. Я... Но я думаю, что эта тема сексуальной идентичности и... сексуальной ориентации, просто как тема, которая была долгое время под запретом, ну, слушайте, не так давно еще в Америке людей с гомосексуальной ориентацией... В радянские часы была статья в криминального кодекса. Была статья в Америке, подвергались химической кастрации. Если сейчас, знаете, такая вот период, когда опять маятник истории качнулся в другую сторону, и как будто бы такая реакция, реактивное образование, как такое, знаете, винение, ну да, вот эти вот все человечество впало в чувство вины перед тем, кого оно обижало, ну, перед черными, перед гомосексуалами, перед транссексуалами, и теперь качнулся в сторону того, что это вообще идеально, прекрасно, замечательно, и так и должно тобто быть. То маятник в іншу сторону, перегибы якісь да, таки. Да, конечно. То, и с другой стороны этого маятника какая-то часть реакционно настроена людей, которые говорит, нет, это не есть тобто це ненормально, ненормально, це, куди ми йдемо, та взагалі куди скатиться світ. Вот, ну, коли вони розмовляють, це одно, а коли вони б'ють таких, то це зовсім інше. Тобто це такі прояви, можливо, якісь, знаєте, говорять там латентні, може, власні якісь почуття. Ми, на самом деле, нападаємо тільки на то і реагуємо тільки на то, чого не приймаємо в себе. Соответственно, рьяный борец за сексуальные нравы, за семейные ценности, рьяный, я не говорю про разумных, да? А рьяный такой вот агрессивно настроенный, это человек, который не принимает в себе своих либо гомосексуальных фантазий, либо пугается своих гомосексуальных сновидений. И это связано с тем, что он не принимает это в себе, конечно, его собственными страхами. Это для него, ну, там, совершенно пугающе и ужасно. Соответственно, он ненавидит всех тех, кто позволяет себе проявляться свободно, ненавидит всех тех, кто ему как бы условно намекает, что это есть и в нем. Соответственно, он готов на них нападать и проявлять агрессивно. Гомофобы, говорят специалисты, это люди, те, которые не принимают в себе свою собственную гомосексуальность. Я хочу сказать, что все мы с вами бисексуальны. Ну, а зараз до інших важливих подій тижня. До початку нового навчального року залишається всього декілька днів. І вчителі, і школярі готуються до цієї події, будують плани на майбутнє. Ну, хоча останні роки, зокрема, після початку навчальної реформи, а потім пандемії, робити це стає все складніше.
Напередодні 1 вересня в місті пройшла черга освітніх конференцій та зібрань. Одним з найбільш складних питань тут стала ситуація з вакцинацією педагогів, бо, як ми вже розповідали в нашій минулій програмі, є розпорядження МОЗ, згідно з яким, якщо 80% педагогічного складу школи вакциновано, то вона може працювати в будь-якій карантинній зоні, а якщо ні, при любій загрозі – піде на карантин. Те ж саме стосується і дитячих садків. Тому багато керівників закладів змушують педагогів робити щеплення. Але ось як це прокоментувала голова Одеського департаменту освіти Олена Буйневич. Цього року підготовка до навчального року – це не тільки ремонт шкіл, придбання нового обладнання, але й також проведення кампанії вакцинації серед вчителів. Адже в разі, якщо область вийде з зеленої карантинної зони, працювати очно будуть тільки ті школи, в яких вакциновано не менше 80% педколективу. Маємо бути прикладом цивілізованого, здорового підходу до власного життя і здоров'я. Дуже прошу вас, ви всі пам'ятаєте, як вночі, будь-який час доби ми були з вами на зв'язку, влаштовували в лікарні, шукали концентратори. Я дуже прошу вас, станьте особистим прикладом для своїх колег. Нехай цей період ніколи не повториться. Також актуальним залишається і питання дистанційної форми навчання, адже цілком ймовірно закриття на карантин багатьох навчальних закладів при погіршенні епідеміологічної обстановки у місті. Для організації якісного навчання в дистанційному режимі більш ніж 3000 педагогічних працівників закладів загальної середньої освіти пройшли підвищення своєї кваліфікації на різноманітних інформаційних чи спеціальних ресурсах. Таким чином, формат роботи загальноосвітніх установ цього року, в першу чергу, буде обумовлений рівнем вакцинації вчителів. Робити прогнози ще рано, проте відомо, що з 1 вересня всі учні сідають за парти. У департаменті освіти очікують, що багато школярів при переході в 10 та 11 класи будуть міняти місце свого навчання у пріоритеті ліцеї, які здатні забезпечити кращу підготовку до випускних іспитів. Нагадаємо, цього року Одеса посіла 9 місце серед усіх регіональних центрів за рівнем результатів ЗНО. Цього року нам з вами разом потрібно сформувати якісну мережу професійних ліцеїв, де навчання в третьому ступені буде проходити в тих закладах освіти, які мають потужну професійну базу, гарний досвід підготовки, і які ми маємо наповнити матеріальною базою там, де її не вистачає. І ще одне нововведення, воно стосується шкільного харчування для дітей з непереносимістю лактози або глютену, буде передбачено спеціальне меню в їдальнях. Учні з 1 по 4 класи зможуть харчуватися безкоштовно, однак для цього буде потрібен висновок лікаря. Одеса стає першим містом в Україні, де з 1 вересня вводиться нарешті безглютенове харчування і безлактозне для тих дітей, які потребують. Ніяких додаткових аналізів. Ніяких додаткових карток вам не потрібно. Вам потрібно, щоб сімейний лікар або лікар-дієтолог, алерголог медичної установи дав вам довідку, дитина за діагнозом потребує безглютенового та безлактозного харчування. На своїх нарадах керівники учбових закладів та вчителі також задавалися і питаннями виховання та адаптації освітнього процесу до нових викликів світу. Намагалися зрозуміти. Камо грядеше українська школа? Напевно, далеко не всі люди вірять, що українську систему освіти ще можна врятувати. Один з них – відомий одеський учений і викладач Володимир Немерцалов, який останнім часом активно працює над оптимізацією нової освітньої реформи. Найважливішим елементом освітніх змін сьогодні є реформа «Нова українська школа». І ця реформа в силу багатьох причин сприймається суспільством негативно. Негативне сприйняття реформи пов'язане з тим, що багато чого робиться неправильно, робиться поспіхом. І це, звичайно, викликає обурення вчителів. Бо їх змушують робити щось, толком не навчивши, не пояснивши і таке інше. Викладач впевнений, нововведення в нашій системі освіти просто необхідні. І реформі варто дати шанс. Найголовнішим в цій реформі є ставлення до людини. Той дитиноцентризм, який заявлений в реформі, він неможливий без вчителецентризму. Вчитель, який не відчуває себе людиною, вчитель, який не відчуває поваги до себе, не зможе виховати учнів,
які б відчували себе людьми, відчували повагу до себе і творили наше спільне майбутнє в вільному ненасильницькому спілкуванні. Але крім шанобливого ставлення і гідної оплати праці, важливим фактором комфортного освітнього процесу є матеріальне забезпечення. Залишається актуальною проблема маленьких сільських шкіл. Для них не вистачає ні кваліфікованих викладачів, ні бюджетних коштів. В сільській місцевості, якщо рахувати південь, то там у нас комплектація шкіл відбувається в повній мірі, а якщо брати північ нашого регіону, то є школи малокомплекту, це маленькі школи. Школи, в яких навчається до 50 учнів. То, звичайно, наразі потрібно відремонтовувати дороги, закуповувати шкільні автобуси і діток підвозити до великої школи, там, де є сучасна матеріальна база, там, де є спортивний зал, там, де є шкільна їдальня, там, де висококваліфіковані педагогічні працівники, аби дати якість освіти в кожному навчальному закладі. По дорогах Одеської області, відзначають фахівці, курсує 400 шкільних автобусів. Вважається, що вони на 100% справляються з розвезенням учнів та вчителів по навчальним закладам. Але багато з цих автобусів вже потребують заміни через значну зношеність. Тому для багатьох сільських шкіл реформа освіти повинна початися як мінімум з ремонту доріг, закупівлі нових шкільних автобусів і залучення вчителів. А зараз я хочу вас познайомити ще з одним педагогом, тільки цього разу викладачем хімії та біології. Якщо чесно, для мене в шкільні роки це були не самі цікаві предмети. Можливо, тому що тоді я не розуміла, навіщо вони мені потрібні. А ось сьогодні, вік пандемії біотехнологій та андроїдів, виявляється, що це науки майбутнього. І ось що розповіла про це вчитель Ольга Ярова. Спочатку цікавлюся, як ставиться Ольга до ідеї чиновників Міносвіти об'єднати всі природничі науки в єдину, щоб не перевантажити дітей зайвими знаннями. Об'єднів, ми втрачаємо ці науки, ми втрачаємо розуміння дітей у кожній з них в віддільності. Да, у них буде естествознання, але вони перестануть розуміти, що хімія – це хімія, що біологія – це біологія, що фізика – це фізика. Я розумію, чому це хочеться зробити. Іменно з-за того, що діти перегружены, да, очень много информации, с каждым годом информации становится все больше и больше, и наука биология считается, что это наука 21 века, мы стремимся к биотехнологиям, объединяем биологию в такую новую науку, как биоинженерия, и, конечно же, знаний становится очень много, они очень сложны для понимания обычных обывателю. Но для того, чтобы достигнуть этих знаний, нужно не просто хорошо учиться, нужно иметь фундаментальные, очень глубокие знания. Возможно, это не каждому надо, действительно. Если мы изначально не будем детей учить отдельно химии, отдельно биологии, отдельно физики, в дальнейшем мы получим просто людей, которые чуть-чуть знают везде, но конкретно не будут знать ничего. Вот вопрос, надо это нам или не надо? В останні роки в Україні рівень знань з хімії та біології, який демонструють на ЗНО випускники шкіл, постійно знижується, а попит на фахівців в цих галузях зростає. Чому так відбувається, питаю вчителя. Подготовка к ЗНО, как к любому экзамену, требует очень много сил, энергии и времени. С учетом нашей диджитализации, с учетом того, что у детей очень много уходит времени на различные гаджеты, подготовка в дальнейшем к любым экзаменам, она становится все сложнее и сложнее. Поэтому я считаю, что это не из-за детей, это не из-за того, что дети стали как-то, знаете, интеллектуальные, неразвитые. Это из-за того, что очень сильно распыляется их время, и мозг занят просто другим делом, а не тем, что конкретно им надо. Отсюда и все проблемы. Уберите гаджеты, дайте книгу, обычную книгу, дайте ручку и тетрадь. И я думаю, что ситуация исправится. Технічний прогрес несе в собі не тільки блага, говорить педагог, а й можливі шкідливі наслідки для розвитку мозку дитини.
когда ребенок маленький, мы так много говорим о мелкой моторике, о связи руки с головным мозгом, мы говорим о Монтессори, мы рассказываем о всех замечательных методиках, которые развивают головной мозг через руку. Дети вырастают, очень многие дают им телефон в руки, один палец, которым они делают все и все. Так где же тут, как бы, где вот это движение, где эта ручка, которая будет с учетом, да, как бы графики, с учетом письма проводить эту информацию в мозг? Я вот этого не понимаю. Мой учитель химии как-то мне сказала очень хорошую вещь, что химия, ну вот это можно применить к любой науке, она любит пальцевый метод. Пока не возьмешь палец в руки, да, как бы, с пальчиком не покажешь в книжке, не покажешь в тетради, не перепишешь, не сделаешь, ничего не запомнишь. Также я учу своих детей. Никогда рука не была бесполезна. Сейчас же с гаджетами, с визуализацией мы от этого отходим. Сейчас это непонятно, сейчас мы это не увидим. Но через 10 лет, через 20 лет мы получим совершенно другое поколение. Вопрос, станет ли оно лучше? В чем-то да, но в чем-то мы потеряем. Вопрос даже эволюционно. Принесет ли это в дальнейшем человечеству пользу, а возможно и вред? Насправді сьогодні вчителям не позаздриш, бо в виставі під назвою «Шкільна освіта» саме вони грають головну роль, а режисерувати цю виставу намагаються то чиновники, то батьки, то політики. Що ми бачимо в результаті на сцені, ну, тобто в класі, ви розумієте самі. Навіть коли мова йде про предмети, необхідність яких в сучасному світі цифрових технологій розуміють навіть малі діти. В нашій студії сьогодні викладач англійської мови школи НІКМ Яна Шевченко. Яна, ви викладаєте в школі англійську мову. Давайте спробуємо з'ясувати, як це відбувається в рамках сучасної української освітньої системи. Тому що дуже багато методів викладання іменно англійської мови зараз пропонуються. Якісь приватні там курси, там різні школи і тому інше. Чого, давайте почнемо з того, чого вимагають батьки, коли приводять до школи свою малечу? Чого вони хочуть від самовчителя? Ну, если мы будем говорить о том, чего хотят родители, соответственно, этого же, да, логично, хотят дети, то очень часто ребенок все равно он черпает информацию изначально от родителя. Да? То есть от родителя очень много на самом деле зависит, с каким посылами, с каким запросом ребенок приходит в школу. Да. И если мы говорим о начальной школе, это будет абсолютно один вопрос, да, и запрос. Средняя школа совершенно другой, и старшая. Соответственно. Зрозуміло. Но я, наверное, вас немножко удивлю по последним таким данным, да, по опросу. Не квалификация учителя стоит на первом месте, как это было много лет назад, и мне казалось, что так должно быть всегда, и не знания, которые может учитель передать ученику, а все-таки любовь к ученику, его принятие, его оценивание, лояльное оценивание, да, мотивация ученика. То есть если учитель умеет не научить, а привить любовь к предмету, который он преподает, на сегодняшний день... Ну, мені здається, це розумно, якщо говорити до підходу саме батьків, тому що можливо навчити з-під палки, коли дитина буде зазубрювати, але ми знаємо, що ці знання, ну, мені здається, вони не працюють. Ні, можливо, в когось працюють, але не у всіх. Абсолютно. Це дуже сучасно. Запрос правильний, але для мене було удивительно. Тобто мені казалось, що все-таки батьки приходять, вот, научите.
Вот, в большинстве своем. Але якими саме методами навчити? А ось що, щодо методів, чи батьки приходять і говорять, я хочу, щоб... Вони взагалі питають, за якою методикою викладаються? Ну, ось, ну, наприклад, от англійську мову. Це взагалі не цікаво. Это практически... На этот вопрос мне не приходилось отвечать родителям. Но вот недавно последний запрос был такой. Какой английский вы преподаете? Британский или американский? Угу. Вот, ну, такой запрос. Це трохи інші. Ну, это тоже в рамках того, що, чому ви його научите. Не как, а чому. Ну, это больше об этом. Угу. Кажіть, будь ласка, а що, якщо говорити, от ми говоримо про мотивацію, так, більш старші школярі, вони вже розуміють, навіщо. Вони, багато хто з них хоче працювати за кордоном, багато хто. А якщо говорити саме, власне, про ваших... про вашу школу, багато хто з них буває за кордоном. Буває, стикаєтесь з випадками, коли вони приїжджають там з Лондона і говорять, ну, Яна Артурівна, ну вони ж так взагалі не розмовляють. Я був, я бачив. Ми вивчаємо класичний британський англійський. Ми вчимося по британським книгам. Тому, якщо з Лондона, то, скоріше всього, вряд ли можливий буде такий діалог. Если из Америки, то, ну, можно, так, да, да, там сленга много. Вот. Я буду рада такому диалогу с учеником. Мне вообще всегда нравится, когда они вот самостоятельно где-то находят что-то такое, что им интересно, приходят с этой информацией в класс, и мы это можем на это опираться. Потому что найти вот то, такой момент, да, прощупать, что им будет интересно, и чтобы это интересно было в рамках тем, которые мы должны, да, пройти в школе, чтобы это интересно перетекало в подготовиться к ЗНО или к ДПА, да, смотря какой это класс. Но это же здорово. То есть это то, что как раз и мотивирует на изучение языка. Я разумею, что в вашей школе там 12-15 учнів, а в багатьох школах міста то до 30 и навіть більше. І до кожного достукатись – це дуже важко, але саме це потрібно, тому що один може там зрозуміти ось так за півсекунди, а другому декілька днів потрібно. Різна швидкість, різне мотивування, різна, ну, взагалі, ну, інтелекту учнів там. Конечно. Хтось більш гуманітарій, хтось більш по там іншим наукам. Ось, кажіть, будь ласка, от як саме ви як вчитель, у вас є досвід, що можливо якісь є випадки, що дозволяє дитину все ж таки включити? Вот, как это лампочку. Очень индивидуально. То есть у нас, ну давайте будем рассказывать, да, как... Так, про вас, да, про ваш досвид, вашу школу. У нас, кроме основных уроков, да, которые, конечно, за 45 минут очень сложно включить всех и каждого, даже если в классе, ну, условно, 12-15 учеников. Но у нас есть возможность работать после уроков, да, то есть, ну, то додаткові консультаційні дні. На базі школи є кружок, ну, кружок это такой розмовний клуб, да, клуб англійського языка. І от там можна, да, уже донести вот до конца. Ну, спочатку это все-таки на уроки. Да, вот этот вот база такая. Это база, это взаимодействие учителя и ученика. Вот если ученик понимает, что им его не ругают, его не хотят обидеть, да, ему хотят помочь, ему хотят объяснить то, чего он не понимает, потому что я уверена, сидеть и не понимать, это же сложно и неинтересно, скучно, ну, не камильфо, да, да. Вот, особенно когда мы говорим про ребят старшего возраста. Когда какие-то замечания или что-то не получается, это всегда сложно признаваться. Краще стимулировать, да? Ниши, да, вот, да. Поэтому тут вот это очень тонкая материя. Работать с детьми – это всегда сложно. И сказать вот один рецепт для всех, да, нужно делать вот так и вот так, его нет. То есть это нужно каждому ребенку иметь свой индивидуальный подход, потому что они все абсолютно разные. И наостаннє, кажіть, будь ласка, на ваш погляд, все ж таки, що зараз в праці вчителя саме складне? Коли ми говоримо не тільки про навчання англійської мови, а взагалі? От робота в школі.
Вы знаете, ну, тут ответ, он на самом деле на поверхности, потому что кем бы вы ни работали, учителем, врачом, строителем, ну, неважно, да, кем вы работаете, если вы любите то, чем вы занимаетесь, у вас все получится. Вы будете искать вопросы задавать себе, вы будете искать разные варианты, как улучшить свою работу. Вы, в конце концов, будете идти на работу каждое утро с удовольствием. Да? То есть вам будет нравиться то, чем вы занимаетесь, и вы будете при этом счастливым человеком. Да, ситуации бывают разные, и все мы живем в одинаково, не всегда простом мире, да? Но тем не менее, человек, который любит то, чем он занимается, он будет всегда находить в себе этот ресурс, чтобы приносить пользу тим людям, которые находятся рядом с ним. Ну, мне кажется, это главное. Тобто зберегти цей ресурс є найважливішим і найскладнішим саме для вчителя. Именно любовь к работе помогает не выгорать. Вот я вам скажу, вот это 100%. То есть если ты любишь то, чем ты занимаешься, все равно приходишь на урок, ты видишь эти глаза, ты в коммуникации с ребятами, вот у меня сейчас мурашки. Вот. И это всегда заряжает. Это заряжает и помогает идти вперед и работать, находить формы, методы, приемы и якось помогать. Экспериментувати. Да. Головне, да. Головне, коли бачиш насамперед результат і щасливі очі, да. Очі дітей. Да. До Зміїного і назад. Одеські яхтсмени знову вийшли в море. У п'ятницю опівдні пролунав стартовий постріл, і учасники Кубка вирушили у подорож по хвилях Чорного моря. Як проходила підготовка до гонки і чим важливий саме цей кубок, ми дізнавались у яхтсменів. Гонка навколо острова Зміїни традиційно проходить в Одесі наприкінці літа. Кубок знаковий для крейсерських яхт. Не так часто у них є можливість вільно вийти у відкрите море і маневрувати по забереговій лінії. У нас маршрут длиною 150 миль вокруг острова без остановок. Участвует всего 10 яхт. Это порядка 80 человек, членов экипажей. Ну и планируем, что гонка пройдет в течение 50 часов. То есть контрольное время гонки 50 часов. Ждем, конечно, хорошей погоды, хорошей яхтенной погоды, свежего ветра, яркого солнца. И будем очень молиться, чтобы это произошло. Ну, в общем-то, по прогнозу, ветер слабый, а дождь сильный. Кубок Зміїного – це так звана офшорна гонка. Гонка позабереговою лінії. Відкрите море таїть чимало небезпек і висуває учасникам певні вимоги. Ну, это на самом деле не длительные какие-то супергонки, специально готовиться не надо, потому что за двое суток можно и на бутербордах, грубо говоря, претерпеть. Поэтому, ну, готовят яхты, готовят по безопасности, все-таки открытое море, удаленность от порта убежища есть, и поэтому яхты должны соответствовать всем требованиям по снабжению, по безопасности. Професійна гонка – це не просто гарна прогулянка під парусом. Члени екіпажу встановлюють черги, змінюють рульових і пристально слідкують за змінами повітряних і підводних течій. В гонці дорога кожна минута і кожне неправильне дійство віддаляє тебе від фінішу, від результату. Ведь говорять, що виграє не той, хто більше знає, а виграє той, хто робить менше ошибок. То есть со старта у всех шансы одинаковые. И человек, который делает меньше всего ошибок в гонке, выигрывает. Тут будет стоять желтый буй. Да. Вы стартовали, левым бортом обогнули буй и ушли на дистанцию по генеральному курсу. Да. Короткий брифінг екіпажів перед стартом, перекличка, останні коректування маршруту і яхти виходять у море. Поки шикуються на стартову пряму. Весело вітаються, махають і салютують один одному. Незважаючи на те, що панує тут дух суперництва, в першу чергу ці люди розподіляють одну любов – до вітрил, моря і вітру. Важливо, що ця гонка продовжує некий путь сигналізації про те, що Чорне море є морем світу. І парусний спорт – це посланник мирних судів. Посланник мира, не только боевые корабли, не только торговый флот, а еще и совершенно мирные парусные суда, которые могут бы разделить просторы прибрежной зоны Украины, в общем-то, в этой гонке будут участвовать. Вітрила підняті, вітер спійманий, звучить стартовий постріл. І одеські яхтсмени вирушають підкорювати морський простір. Зволікати не можна, адже кожен хоче перемогти.
Як я вже говорила на початку нашої програми, з святкуванням Дня Незалежності в Одесі свята тільки починаються. Наступні 7 днів на одеситів чекає безліч цікавих подій, приурочених до Дня народження міста. Кінопрем'єри, фестивалі, виставки та інше. А 2 вересня, у День народження Одеси, городяни і гості міста зможуть потрапити на великий гала-концерт та подивитися яскравий фейерверк. У цьому році наше місто відзначає 227 років з дня заснування. Святкування Дня народження Одеси традиційно розпочнеться з покладання квітів до пам'ятників засновникам міста. Триватимуть офіційні заходи на Думській площі. О 10 ранку тут урочисто піднімуть міський прапор. Також у цей день на Алеї Зірок з'являться ще кілька нових імен. Крім цього, на Приморському бульварі відбудеться виставка інсталяцій і фестиваль декоративно-прикладного мистецтва. А на Потьомкінських сходах городяни та гості міста зможуть насолодитися святковим концертом, після якого в небі можна буде побачити фейерверк. Однак розважальна програма для одеситів почнеться вже напередодні Дня міста. 27 серпня відбудеться прем'єра фільму «Посмішка левиці», яка приурочена до 100-річчя Одеського зоопарку. А також у місті пройде ряд фестивалів. «Руде місто», традиційний фестиваль клоунів і міміків «Комедіада», 7-й міжнародний музичний фестиваль «Блек Сі». Ось таким був минулий тиждень, а в мене на сьогодні всі новини. Я прощаюсь з вами до наступної неділі. З вами була Олена Астрахович. Бережіть себе і нехай вам щастить!